Путін має компромат на Трампа. Це твердження, на перший погляд, може здаватися ще однією теорією змови. Втім, якщо зануритись у цю історію глибше, то можна побачити, що збирання компромату на дипломатів, впливових бізнесменів та навіть президентів через сексуальні чи романтичні стосунки – це не просто щось з шпигунських голівудських фільмів, а реальна історична практика, також відома як медова пастка, використання якої найчастіше приписують совєтським та російським спецслужбам. Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. І сьогодні темою випуску стане використання так званих медових пасток – методів у шпигунстві, що впливали на хід холодної війни і, на думку багатьох, продовжують впливати на глобальну політику і сьогодні. Медові пастки – це історія про спеціальних агентів, які завойовували довіру та вступали в романтичні або сексуальні стосунки з ціллю виманити секретну інформацію або отримати компромат для шантажу. Такі історії є у багатьох фільмах і серіалах, але, мабуть, найвідоміший з них – це «Червоний горобець» з Дженніфер Лоуренс, що вийшов у 2018 році. У цьому ж відео я розповім вам про найвідоміші випадки таких пасток, хто зі світових політиків і впливових осіб ставав їхньою жертвою, ким були найвідоміші агенти, як їх готували та яким чином вони діяли. Ну і також вже традиційна подяка спонсорам каналу за фінансову підтримку, чи то разовими донатами, чи постійною місячною підпискою. Зокрема, завдяки вам канал має можливість вести свою діяльність, постійно покращувати контент та розвиватись. А почнемо ми це відео з коротенької інформації про фільм «Червоний горобець» з Дженніфер Лоуренс у головній ролі. Стрічка має дорослий віковий рейтинг, оскільки там є чимало жорстоких та відвертих сцен, ну і зображуються наші неадекватні сусіди. Тому дивитись для багатьох це може бути доволі важко. У фільмі Дженніфер Лоуренс зображує Домініку Єгорову, російську балерину, чия кар'єра раптово обривається через травму. Тож, залишившись без роботи і з хворою матір'ю на руках, вона змушена прийняти сумнівну пропозицію, що веде її у світ шпигунства. Домініку відправляють до таємної академії, де разом з іншими, так званими горобцями, її навчають технік зваблення, психологічного впливу та маніпуляцій. А вже після навчання вона отримує перше завдання – спокусити американського оперативника ЦРУ, аби отримати потрібну інформацію. І на цьому, по суті, зав'язаний весь сюжет. Загалом же фільм не романтизує Росію, як це буває у багатьох західних стрічках, і показує доволі реалістичне людоненависницьке обличчя російської та радянської системи. Навіть попри те, що туди впихнули руський балет. Фільм не є заснований на реальних подіях, і всі персонажі у ньому вигадані. Втім, сам історичний аспект використання медових пасток у ньому передано доволі правдоподібно, оскільки фільм базується на одноіменній книзі колишнього офіцера ЦРУ Джейсона Меттьюза, який працював в американській розвідці понад 30 років. Офіційно він був дипломатом у Європі, Азії та Карибському басейні, але його справжньою роботою було вербування та управління іноземними агентами. Тож досвід у цій сфері він точно мав. Справжні подробиці того, чим насправді займалися совєтські шпигуни під час холодної війни, здебільшого поховані дуже глибоко. Втім, час від часу втікачі та перебіжчики дещо привідкривали цю завісу. Про такі випадки я, власне, і розповім вам далі та про найбільш публічні інциденти медових пасток. Загалом же ідея залучення жінок чи навіть чоловіків до шпигунської діяльності через використання сексуального зв'язку – це зовсім не нова вигадка спецслужб 20-го чи 21-го століття. Вона бере свій початок ще з давніх часів, коли державні інтереси вирішувалися не лише на полі бою, а й у ліжку. До прикладу, навіть у Біблії є схожий інцидент. Даліла, яка, користуючись своєю близькістю з Самсоном, зуміла поступово виманити у нього головну таємницю – джерело його сили, що зрештою призвело до його загибелі. У 20 столітті цю схему до досконалості довела Мата Харі – екзотична танцівниця, яка назавжди залишилася в пам'яті як найвідоміша спокусниця в історії розвідки. Під час Першої світової війни вона подорожувала Європою, заводила зв'язки з політиками, дипломатами та військовими. І зрештою, французька контррозвідка заарештувала її в 1917 році, звинувативши у шпигунстві на користь Німеччини. За версією слідства, вона передавала німцям військову інформацію, використовуючи свої інтимні зв'язки як прикриття.
Проте доказів було небагато, і досі історики сперечаються, чи справді вона була подвійним агентом, чи просто зручною фігурою для показового процесу. Такі суперечності, до речі, стосуються і інших схожих випадків, оскільки здебільшого офіційні структури або мовчали, або відхрещувалися від причетності до такої діяльності, навіть коли все було доволі очевидно. Попри це, чимало джерел вказують на те, що у добу Холодної війни совєтське КДБ не просто перейняло цей метод, а перетворило його на системну практику. Така потреба у Совєтському Союзі виникла не на порожньому місці, оскільки вона була частиною загальної системи контролю, що будувалася ще у 1920-х роках. Це був період, коли СРСР, попри свою закритість, не міг повністю ізолюватися від Заходу. В Україну приїжджали іноземні журналісти, письменники, дипломати, науковці та бізнесмени. Вони ставали своєрідним вікном у світ, яке совєтська влада прагнула контролювати і використовувати для власних інтересів. Для Сталіна та його оточення іноземці становили подвійну загрозу. По-перше, як потенційні шпигуни, а по-друге, як люди, які могли побачити справжнє обличчя совєтської системи і розповісти про це світові. Тож хоч контакт із такими людьми був небажаним, але стратегічно важливим. Особливо уважно стежили за тими, хто мав вплив на міжнародну думку. Одним із найбільш яскравих прикладів таких контактів може бути Волтер Дюранті, дуже відомий тогочасний кореспондент The New York Times, який у 20-х та 30-х роках жив і працював у Москві. Його тексти про Совєтський Союз формували уявлення Заходу про сталінську епоху, і саме тому влада СРСР прагнула тримати таких людей під повним контролем. Дюранті публічно заперечував голодомор і репресії в Україні, прославляв совєтський експеримент і навіть згодом став лауреатом престижної Пулітцерівської премії. Втім, пізніше з'ясувалося, що він не просто помилявся. Він свідомо підспівував совєтській пропаганді. Хтось стверджує, що він це робив через ідейні переконання, інші через те, що його залякали, а хтось каже, що його просто шантажували. Тож версія, що він міг попастись в одну з таких медових пасток, точно має право на життя. Цими процесами в СРСР опікувався Яків Агранов, заступник голови НКВС та один із головних архітекторів сталінських репресій. Паралельно з репресіями він займався і більш делікатною частиною роботи – використанням сексуальних агентів як інструменту впливу на неблагонадіжних діячів та іноземців. За деякими джерелами, саме Агранов став ініціатором створення особливої навчальної установи, відома як Ленінська технічна школа, що відкрилася у 1931 році. Офіційно вона готувала технічний персонал для розвідки, однак мала й таємний курс – підготовку так званих агентів-спокусників. І саме тут, за свідченнями перебіжчиків і деяких дослідників совєтської розвідки, майбутніх секс-шпигунів навчали психології, акторській майстерності, сексуальній поведінці, роботі з компроматом та основам шпигунської справи. Згідно з окремими спогадами, до школи могли набирати молодих акторів, студенток театральних училищ або ж спортсменів, які не лише мали фізичну базу, а й володіли навичками спілкування, спокушання чи розпізнавання слабкостей. Жінок, які там навчалися, називали ласточками, а чоловіків – воронами. Особливо охоче туди брали балерин Большого театра. До речі, у фільмі та одноіменній книзі «Червоний горобець» колишнього офіцера ЦРУ Джейсона Меттьюза головна героїня є, власне, балериною Большого театра. Водночас і Меттьюз також згадував про ще один подібний заклад. За його словами, у совєтській Казанні існувала спеціальна школа під назвою «Державна школа номер 4», де готували таких секс-агентів. Звісно ж, є дослідники, які стверджують, що такі школи справді існували, і є ті, хто це заперечують, посилаючись на те, що для такої діяльності наймали здебільшого підрядників, тобто повій з досвідом, які виманювали інформацію. Втім, попри це, фактом є те, що вже у 30-х роках совєтська розвідка проводила закордонні операції із залученням агентів-спокусників у Франції, Німеччині та Великій Британії. Часто такими агентами ставали жінки, які вдавали себе іммігранток або студенток, знайомилися з цільовими особами в дипломатичних чи творчих колах і виводили їх на відверті розмови або інтимні стосунки, які могли бути зафіксовані для подальшого шантажу або ж могли стати інструментом отримання необхідної інформації. Діяли вони також і всередині Союзу. До прикладу, відома оперна співачка Надія Пливицька на прізвисько Курський-Соловейко у 20-х роках працювала на чекістів. Вона гастролювала у колах білогвардійців, зачаровувала їх співом і красою і водночас заводила романи з офіцерами-антибільшовиками та випитувала в них військові секрети. За словами сучасників, Пливицька спала з тими, з кого треба було витягнути більше інформації.
Згадує про таку діяльність і Олег Калугін, колишній керівник зовнішньої розвідки СРСР та генерал-майор КДБ, який у 90-х виїхав з Росії до Штатів. Згодом на болотах його заочно засудили за державну зраду. І, власне, він, виїхавши до Штатів, стверджував, що у період Холодної війни в КДБ існували цілі відділи, що спеціалізувалися на зборі компромату на іноземців. Совєтська контррозвідка мала підрозділи, які полювали на різні категорії потенційних цілей – туристів, бізнесменів та дипломатів, затягуючи їх у компрометуючі ситуації. Для цього на об'єкт здебільшого наводили агентів-жінок, зазвичай актрис, танцівниць чи інших професійних шпигунок, а не звичайних повій, бо, за словами Калугіна, освічені жінки викликали більше довіри в іноземців. Їх підсилали познайомитися з ціллю, скажімо, в барі готелю, де зупинився іноземець. Таким чином зав'язувалося знайомство, яке мало перейти в інтимне русло. Я був завжди вражений, скільки проблем у людей виникає через секс. Зловити людину зі спущеними штанами – один із найвпевніших способів її скомпрометувати і завербувати. Допоки чоловіки залишаються чоловіками, а жінки – жінками, хідь відіграватиме свою роль у шпигунських війнах. Калугін додавав, що західні спецслужби значно поступалися КДБ у секс-розвідці через моральні обмеження, тоді як совєтські чекісти зробили з цього справжню індустрію, оскільки мали набагато менше моральних перепон. Калугін був далеко не єдиним, хто розповідав про схожу діяльність. До прикладу, у 1963 році драматург і сценарист Юрій Кротков, який раніше співпрацював із КДБ, втік на Захід, де згодом зізнався, що йому доручили шукати привабливих молодих жінок, яких можна було б використати для сексуальних операцій. За словами Кроткова, він мав вербувати актрис, тих, з ким знайомився під час роботи в кіно. Їм обіцяли більше, ніж просто співпрацю з владою. Кращі ролі, гроші, красивий одяг, трохи свободи і, як він висловився, веселощі, яких бракувало в нормальному совєтському житті. Усе це в обмін на готовність стати інструментом у великій грі. Можливо, у когось у свідомості це може малюватися дещо романтизовано, на кшталт фільмів про Джеймса Бонда. Утім, реальність була менш привабливою. Можливо, і були жінки, які добровільно і за ідею погоджувалися працювати на совєтські спецслужби в ролі ластівок і за родину-матушку знімати спідницю, мовляв, це їхній внесок у справу боротьби з ворогом, проте переважна більшість опинялися у цій ролі не з ідеологічних міркувань, а через складні життєві обставини – тиск, шантаж або відсутність вибору. Часто це були молоді дівчата з провінції, які приїжджали до великих міст у пошуках навчання, роботи та кращого життя. Їм обіцяли кар'єру, житло, гроші, поїздки за кордон – те, що в умовах тоталітарної системи здавалося недосяжною розкішшю. Інколи спецслужби навмисно створювали ситуації, які потім використовували для шантажу. Підставляли на крадіжці, затягували у компрометуючу ситуацію, погрожували виключенням з навчального закладу чи арештом родичів. І після цього пропонували вихід – співпрацю в такому амплуа. Були випадки, коли жінки просто не знали, що їхня інтимна близькість із об'єктом знімається на приховану камеру, а коли дізнавались, то вже були у пастці. Усе це не мало нічого спільного з романтизованими образами шпигунок із кіно. Це була система, що ламала, використовувала і контролювала. Серед жінок-секс-агентів можна згадати Ларису Кронберг, совєтську кіноакторку 50-х років, яку завербував КДБ для операції проти французького дипломата та посла Моріса Дежана, який був відомим ловеласом і мав слабкість до блондинок. Тож під час однієї з їхніх приватних зустрічей до квартири, де вони займалися своїми справами, раптово вдерся удаваний ревнивий чоловік, роль якого грав співробітник КДБ. Цей чоловік зчинив гвалт, застукавши дипломата в ліжкою з красунею, і одразу пригрозив судом та публічним розголосом за образу честі. При цьому Дежама добряче побили. Лице, втім, за наказом керівництва не рухали. Тож побитий і шокований посол був змушений звернутися по допомогу до совєтських знайомих. А ті радо владнали справу в обмін на його співпрацю з совєтською розвідкою. Тож так французький посол Моріс Дежам став кротом, тобто агентом під прикриттям з псевдогалант. Його співпраця з совєтськими спецслужбами тривала кілька років, аж поки його не викрив Юрій Кротков, драматург і сценарист, який утік з Росії до Штатів і про якого я згадував раніше. У результаті Дежана звільнили з посади посла та повернули в Париж. Втім, попри те, що французька розвідка була впевнена у співпраці Дежана з совєтами, суд у Франції не виявив доказів, що Дежан коли-небудь вчиняв дії, які б можна було б трактувати як зраду держави, оскільки КДБ планувало використовувати його у майбутньому, маючи на нього компромат.
Однак, як виявилося, у Москві переоцінили значення Дежана у внутрішній політиці Франції. Тодішній президент Франції Шарль де Голль не мав наміру призначати Дежана на ключові посади, і особливо цінної інформації він не мав. Тож, коли дипломата відкликали до Парижа, вікно можливостей для КДБ по цій справі остаточно закрилося. Історія медових пасток насправді знає багато гучних імен, і серед них міг опинитися навіть президент Сполучених Штатів. Поки що не Трамп, про нього ми поговоримо згодом, а Джон Кеннеді. У 1963 році, власне, у рік смерті Кеннеді, у Вашингтоні розгорнувся скандал, який, попри всі спроби зберегти тишу, залишив глибокий слід в архівах ФБР. І цьому причиною була ефектна фотомодель Елен Ромедж. Усе почалося з того, що вона з'явилася у Вашингтоні як дружина співробітника посольства Східної Німеччини. Її біографія вже тоді викликала чимало питань. Народжена в Німеччині, яка на той момент була розділена на соціалістичний Схід і капіталістичний Захід, Елен нібито відмежувалася від свого минулого і адаптувалася до нового життя в Америці. Завдяки дипломатичним знайомствам Елен отримала роботу у приватному клубі «Кворум», розташованому в готелі «Керол Армс». Втім, цей клуб був не просто місцем для обідів. Це був простір для неформального спілкування між сенаторами, урядовцями, бізнесменами та привабливими молодими жінками. Ізольований від уваги преси, клуб функціонував за принципом членства і фактично забезпечував доступ до дозвілля та контактів, які офіційний Вашингтон волів не афішувати. Саме тут улітку 63-го Елен нібито і познайомилася з президентом Джоном Кеннеді. За спогадами Бобі Бейкера, один із близьких друзів президента запросив Ромедж на вечерю до Білого дому. І після цього, за його словами, Елен відвідувала президента ще багато разів. Чутки швидко набули розголосу, і незабаром інформація про Елен зацікавила ФБР. Те, що вона походила зі Східної Німеччини, держава, яка перебувала під совєтським контролем і де владу тримали лояльні до Кремля комуністи на чолі з Вальтером Ольбріхтом, одразу викликало підозри. Ба більше, була інформація про можливі зв'язки Елен у молодості з місцевими органами безпеки. Тож усе це давало підстави припускати, що вона могла співпрацювати з КДБ. І хоча під час допиту ФБР не змогло довести причетність Ромедж до шпигунської діяльності, занепокоєння лише зростало. Оскільки вважалося, що вона могла мати інтимні зв'язки не лише з Кеннеді, а й з низкою високопосадовців виконавчої влади. Реакція адміністрації була майже миттєвою. Роберт Кеннеді, на той момент генеральний прокурор і брат президента, вжив усіх заходів, щоб придушити можливий скандал ще до того, як він став публічним. Елен Ромедж викликали на розмову, а потім швидко депортували до Західної Німеччини без пояснення причин. Формально через порушення візового режиму. Тож так американським органам безпеки вдалося зам'яти цю історію. І хоча публічно ім'я президента в цій справі так і не було згадане, зусилля Роберта Кеннеді, спрямовані на депортацію Ромедж і блокування її фігурування в сенатському розслідуванні, тільки посилили підозри. За словами біографа Евана Томаса, усе це мало на меті приховати позашлюбний зв'язок Джона Кеннеді з нею. Тож у підсумку ця історія так і залишилась на межі домислів, напівправд і агентурних звітів. Цілком можливо, що це була звичайна інтрижка президента, який, до речі, мав славу ловеласа. Але й теж не варто виключати версію, що це була одна з невдалих спроб пробитися до найвищих ешелонів американської політики. Бо, до речі, президенти таки ставали жертвами медових пасток. У 50-х роках як американські, так і совєтські уряди вважали Індонезію стратегічно важливою країною. І, відповідно, вплив на неї був надзвичайно цінним. Тож, коли президент Індонезії Ахмед Сукарно прибув до Москви, КДБ влаштувало йому медову пастку. Кілька молодих привабливих жінок, прикинувшись стюардесами, були відряджені розважати індонезійського лідера. Про його славу ловеласа знав весь світ. Тож отримати відповідне хоум-відео з його участю не було так вже і складно. Планувалося використати цей відеозапис, щоб шантажувати Сукарно і добитися від нього вигідних політичних рішень. Проте така схема не спрацювала, оскільки Сукарно замість налякатися попросив копії запису для власної колекції, щоб похвалитися удома. Цей випадок став анекдотичним провалом КДБ, який лише зміцнив репутацію Сукарно як бабія міжнародного масштабу. Однак сам факт такої операції показує, що совєтські спецслужби не зупинялися ні перед чим. Навіть глави держав не вважалися для них занадто впливовими чи недоторканними. Якщо траплялась можливість зібрати на політичного лідера компромат, її використовували без вагань.
Інколи до медових пасток залучали навіть подружніх пар. Наприклад, подружжя чехословацьких агентів Карла і Ганну Кьохерів. Вони діяли не лише як розвідники-нелегали, а й відвідували закриті вечірки свінгерів у Вашингтоні, де заводили інтимні стосунки відразу з кількома американцями. У тому елітному клубі відпочивали принаймні 10 співробітників ЦРУ і навіть один сенатор Сполучених Штатів. Тож таким незвичним чином Кьохери здобували секретну інформацію. Ця зухвала операція стала відома після арешту шпигунів, а Джоанна Мендес, колишня керівниця відділу маскування ЦРУ, у 2015 році навіть розповідала про цей інцидент як про приклад того, наскільки далеко можуть зайти агенти, використовуючи секс як інструмент. Втім, попри все це, були й менш феєричні, зате більш трагічні історії. До прикладу, у 1962 році військовий аташе посольства Франції в Москві полковник Луї Гібо здійснив самогубство після того, як КДБ організував йому інтим із совєтською жінкою. Спецслужби зібрали на нього компромат і поставили перед вибором – або співпраця, або публічна ганьба. Тож, не витримавши такого тиску, Гібо застрелився. Схожа ситуація була з британським журналістом Джеремі Волфенденом у 60-х. Джеремі був гомосексуалом, тож став легкою мішенню для КДБ. Його сфотографували в Москві під час інтиму з чоловіком і спробували завербувати. Волфенден вже звернувся за допомогою до британської розвідки, а ті запропонували йому стати подвійним агентом. Втім, жити таким подвійним життям для Джеремі виявилося нестерпним. Тож у підсумку він помер, проживши лише 31 рік. Офіційно він помер від алкоголізму, хоча дехто підозрює самогубство. Попри те, що це лише найбільш відомі випадки таких операцій, радше за все їхня кількість та системність була значно масштабнішою. КДБ не обмежувався окремими цілями. У Москві під прицілом опинялися практично всі категорії іноземців. У московських готелях, де зупинялися іноземці, спеціальні прослуховувальні пункти діяли ще з 70-х. Кімнати облаштовувалися мікрофонами в стінах, жучками в телефонних апаратах, навіть у попельничках та вазонах. У саунах і барах готелів також стояла апаратура. Все для того, щоб зафіксувати будь-яку непристойну поведінку гостей. Чи то розмови, чи то секс. Зібраний аудіо-відеоматеріал ставав тим самим компроматом, матеріалом для шантажу. Як писала газета The Washington Post у 87-му, список жертв совєтських спокусниць із часів Другої світової війни довгий, поважний і напрочуд різноманітний. За даними The Washington Post, у той час майже кожен іноземець, який мешкав у Москві у ті роки, мав власну історію про спробу його зваблення. Один відставний аналітик ЦРУ казав: мережа закидається дуже широко. Із сотні кандидатів менше половини дають якийсь інцидент. Можливо, 10 призводять до компромату, і лише один – до завербованого агента. Але цей один вартий усіх зусиль. Тобто КДБ діяв методом масової заманухи, розуміючи, що навіть 1% успіху приносить величезну вигоду. Совєтські спецслужби не гребували нічим. Вони використовували медові пастки як холодний інструмент впливу, де людські почуття, стосунки і навіть життя ставали просто витратним матеріалом. Чимало людей не витримували такого тиску. І, як я вже згадував, траплялися самогубства, як і жертв, так і виконавців таких операцій. Але системі це було, звісно, байдуже. Вона діяла без моралі, ставлячи інтереси партії, ідеології та міжнародного впливу вище за людське життя. Попри те, що саме КДБ найчастіше асоціюється з медовими пастками, цим методом, звісно ж, також користувалися і західні спецслужби. Щоправда, менш системно та не з таким відвертим цинізмом, як у совєтській моделі. Можливо, через вищу мораль, а можливо через те, що вважали, що будь-хто, завербований шляхом сексуального шантажу, буде ненадійним джерелом, як стверджував Джейсон Меттьюс. Хтось може подумати, що медові пастки залишилися в минулому і потонули в історії, як і сам СРСР. Втім, ми ж то добре знаємо, що Росія після розвалу Союзу охоче переймала всі найгірші і найбільш жахливі інструменти та практики від колишньої совєтської системи. В сучасній історії Росії є також чимало схожих інцидентів. Одним із найперших і найбільш гучних – це грандіозний порноскандал за участю російського генпрокурора Юрія Скуратова. У 1999 році у прямому ефірі на державному телеканалі РТР був продемонстрований документальний фільм «Троє в ліжку», де людина, схожа на генерального прокурора Росії, займалася інтимом із двома жінками.
На той час Юрій Скуратов був головою правоохоронної системи, яка брала участь у розслідуванні корупції чиновників на високих рівнях влади. Однак на початку 99-го року він перейшов межу. Він почав заявляти про корупцію в оточенні тодішнього російського президента Бориса Єльцина, і навіть Державна дума намагалася ініціювати імпічмент російському президенту. І, власне, в цей момент в ефір пішов цей ролик, який перевернув все з ніг на голову. Росіяни миттю забули про злочини Єльцина і переключилися на аморального Скуратова, який буцімто займався розпустою з 2 жінками. Втім, сам Скуратов наполягав, що це відео фейк, і це не він, оскільки воно було не надто якісне. Попри те, що автентичність відео так і ніколи не була підтверджена, ролик свою справу зробив. До того ж, тодішній новоспечений голова ФСБ Владимир Путін публічно на прес-конференції заявив, що цей компромат реальний. Як результат, той вплив і авторитет, який мав Скуратов на той час, миттєво випарувалися. Його відсторонили, і він миттю зник з політичної арени Росії. А хто ж за чутками передав запис державному телеканалу? Звісно ж, Владимир Путін. Насправді, на внутрішній арені на болотах було чимало схожих інцидентів, де зливали схожі відео один на одного. Втім, я особливо на них зупинятись не буду. І розповім вам про найбільш відомі приклади на міжнародній арені. Один з найбільш гучних сучасних інцидентів – це Марія Бутіна, 29-річна росіянка, що діяла у Штатах. Формально вона була активісткою за права на зброю, але фактично виконувала завдання із проникнення в консервативні політичні кола Америки. Бутіна зав'язала близькі інтимні стосунки з майже вдвічі старшим політичним діячем Полом Еріксоном, відомим діячем республіканської партії. Використовуючи цей зв'язок, вона здобула цінні знайомства і інформацію про канали впливу на американських консерваторів. Одним із головних її партнерів був Олександр Торшин, російський сенатор і банкір, наближений до Владимира Путіна. А апогеєм її підпільної діяльності стала взаємодія з Трампом. У 2015 році Бутіна з'явилася на публічному заході Дональда Трампа в Лас-Вегасі, як нібито журналістка, і навіть поставила йому дружнє запитання про майбутні санкції проти Росії, пов'язані з анексією Криму. У відповідь Трамп тепло згадав Путіна та заявив, що між ними все було б добре, але це був лише початок. Бутіна та Торшин роками працювали над тим, щоб через таку собі американську національну стрілецьку асоціацію отримати вихід на політичні еліти у Штатах. І інтимні зв'язки Бутіної з Еріксоном цьому ж, звісно, дуже сприяли. За інформацією розслідувачів, саме через Стрілецьку академію Росія могла нелегально переказати десятки мільйонів доларів, які згодом були використані для підтримки президентської кампанії Трампа, зокрема у формі політичної реклами та неофіційного лобізму. Її участь і зв'язки з Торшиним стали важливою ланкою у більш широкому плані Кремля. Не просто спостерігати за американською політикою, а системно впливати на її курс у сприятливому для Москви напрямку. Аж у 2017 році ФБР заарештувало Бутіну за незаконну діяльність як іноземного агента. А під час обшуку у домі Еріксона навіть знайшли записку з питанням, як реагувати на пропозицію співпраці від ФСБ. Втім, під час суду адвокат Бутіної намагався представити це як справжню історію кохання. І навіть показав дивне відео, де пара співає пісню з «Красуні і чудовиська». Втім, прокурори таки довели, що Бутіна використовувала особисті стосунки з Еріксоном задля просування інтересів Кремля в широких республіканських колах. Як результат, вона зізналася у змові, відсиділа частину терміну і була згодом депортована назад до Росії. Ну і ще одним гучним сучасним випадком медової пастки, про який я вам розповім, це справа Марії Аделе, або ж Ольги Колобової, яка змогла завдяки правильним знайомствам, романтичним та сексуальним стосункам проникнути в саме серце військових структур НАТО. Колобова провела майже десятиліття, формуючи для себе ідеальне прикриття. Вона створила фейкову ідентичність, реєструючи себе як громадянку Перу, фальсифікувала біографію, навіть відкрила власну ювелірну справу з підробленими прикрасами. А головне, встановила численні особисті зв'язки в колах, до яких мріяла дістатись російська розвідка. Її основна діяльність була зосереджена в італійському Неаполі, де вона з'явилася не випадково. Саме тут розташоване об'єднане командування сил союзників НАТО, один із двох головних військових центрів Альянсу в Європі. Також тут базується 6-й флот американських військово-морських сил.
Ціль Колобової була чітка – проникнути якнайближче до штабів, офіцерів і внутрішніх каналів комунікації. Вона не просто заводила знайомства, вона здобувала довіру через спільні поїздки, світські заходи, благодійні бали та через участь у приватних клубах. Вона навіть стала секретарем благодійної організації зі збору коштів, яку спочатку заснував офіцер НАТО. Співробітники НАТО часто заходили до її ювелірного магазину та купували там товари. Попри те, що ці товари, як виявилося, були дешевою китайською підробкою. Колобова відкрито товаришувала з військовослужбовцями Сполучених Штатів та НАТО, і деякі з них згодом прямо визнавали, що мали з нею романтичні або сексуальні зв'язки. Один із таких офіцерів працював у сфері обробки даних, інший був військовим фотографом. Ще один – працівник розвідки Сполучених Штатів, близький до штабної логістики. Весь період своєї діяльності від початку 2010-х до 2018 року Колобова вела подвійне життя. З одного боку така собі заможна, популярна світська дама, а з іншого російська шпигунка, яка передавала інформацію про НАТО напряму в Росію. Та після гучного отруєння Сергія Скрипаля у 2018 році, коли мережа агентів російської розвідки почала розвалюватись, Колобова зникла так само несподівано, як і з'явилась. Вона залишила Італію і полетіла в Москву. І жоден з її численних західних друзів більше її не бачив. Спільне розслідування Bellingcat та декількох інших західних провідних ЗМІ, опубліковане у 2022 році, остаточно підтвердило її зв'язок із російською розвідкою і викрило її справжнє обличчя. Тож таким чином ми нарешті підходимо до теорії про російський компромат на Дональда Трампа. Погодьтесь, не знаючи цієї інформації, про яку я розказував раніше, така версія може сприйнятись, як я вже казав, як банальна теорія змови, не підкріплена абсолютно нічим. Але коли ти усвідомлюєш, наскільки масштабною була діяльність таких медових пасток, наскільки активно вона практикувалась і совєтськими, і російськими спецслужбами, та хто був цілями таких операцій, то версія про те, що і Трампа як мінімум могли спробувати поставити в таку ситуацію, виглядає набагато реалістичніше. Насправді, історія про ймовірний російський компромат на Дональда Трампа – одна з найбільш гучних та суперечливих шпигунських саг 21-го століття. Вона почалася ще в ті часи, коли Трамп був лише гучним бізнесменом, власником конкурсів краси та телезіркою. Перший його візит до Москви відбувся у 1987 році. Деякі розслідувачі, зокрема журналісти The New Yorker і The Washington Post, припускали, що совєтські спецслужби ще тоді могли вважати Трампа перспективною фігурою, яку варто обробляти. Про цю поїздку в контексті російського компромату згадується мало, здебільшого як перший крок до більш активних дій. І, можливо, тому, що тоді він приїхав з дружиною. Гучніше про можливу зацікавленість російських спецслужб Трампом почали говорити в 2013 році, коли він прибув до Москви в якості організатора конкурсу «Міс Всесвіт». Тоді у московському готелі Рітц-Карлтон він провів кілька днів у розкоші, беручи участь у різноманітних прийомах та заходах, зустрічаючись з російськими бізнесменами, політиками та олігархами. І в наступні роки, власне, ця подорож стала основою для одного з найбільш скандальних епізодів цієї історії. Так званого досьє Стіла, непідтвердженого, але резонансного зібрання звітів, яке згодом стало основою звинувачень у можливому зв'язку Трампа з Кремлем. У 2016 році, коли Трамп уже активно йшов до перемоги на президентських виборах, колишній офіцер британської розвідки Крістофер Стіл почав працювати над серією розвідувальних матеріалів на замовлення політичних опонентів Трампа. Його досьє містило твердження про те, що під час свого візиту до Москви Трамп нібито був зафіксований на приховану камеру під час сексуальних ігор із повіями в тому самому готелі Рітц-Карлтон. Ці записи, згідно зі Стілом, могли зберігатися в архівах ФСБ і надати Росії важіль тиску на кандидата в президенти Сполучених Штатів. Втім, Крістофер Стіл не обмежився лише цією сенсаційною деталлю. Його досьє – це серія окремих звітів, які він збирав на основі анонімних джерел, частина яких, як він стверджував, була пов'язана з російськими силовими структурами. Досьє також описувало широку схему взаємодії між Трампом і Кремлем. За його словами, російський уряд підтримував Трампа ще з 2008 року, коли помітив у ньому перспективного союзника, схильного до лестощів, авторитаризму та готового співпрацювати в обмін на фінансові вигоди. Серед можливих напрямків співпраці згадувалися як і передача компромату, так і тіньові домовленості про майбутні політичні рішення в разі обрання Трампа президентом.
Після публікації досьє Стіла у січні 2017 року новинним ресурсом BuzzFeed інформаційний простір просто вибухнув. Хоча американські спецслужби ще до цього ознайомили Барака Обаму, Джо Байдена, Дональда Трампа та лідерів Конгресу з досьє, його офіційна публікація перетворила гіпотетичний скандал на публічну сенсацію. Тут важливо підкреслити, що сам Крістофер Стіл визнавав, що він не міг гарантувати достовірність усіх отриманих даних. Деякі джерела виявилися слабкими або неперевіреними, а окремі твердження з цього досьє не підтвердились під час додаткових розслідувань. Однак тема не зникла. У 2017 році спеціальний прокурор Роберт Мюллер був призначений для розслідування можливого втручання Росії у вибори в Сполучених Штатах та зв'язків виборчої кампанії Трампа з російськими представниками. Саме в межах розслідування Мюллера почали вивчати, наскільки глибоко російські агенти впливали на американський політичний процес. Як результат, Мюллер у своєму звіті, оприлюдненому у 2019 році, зробив висновок, що Росія втручалася у президентські вибори у 2016 році в систематичний спосіб. Не лише через хакерські атаки на електронну пошту Демократичної партії, а й через дезінформацію в соціальних мережах, приховані канали фінансування і навіть можливі зустрічі членів штабу Трампа з представниками Кремля. Але водночас не знайшов достатніх доказів прямої змови між командою Трампа та російським урядом, які б дозволили висунути звинувачення. Досьє Стіла Мюллер частково використовував як орієнтир, але більшість тверджень, зокрема і ті, що стосувалися пікантного компромату, залишилися або недоведені, або спростовані. Попри це, багато журналістських розслідувань підтверджували окремі аспекти російського сліду. Команда Трампа справді мала численні контакти з російськими дипломатами і бізнесменами під час кампанії. Також з'ясувалося, що Трамп у той період активно намагався домовитися про будівництво Трамп-Тавер у Москві. Ще одним аргументом на користь гіпотези про певну прихильність Кремля до Трампа стала політика вже під час його президентства. Його постійні слова про відмінні стосунки з Путіним, скандальна прес-конференція в Гельсінкі у 2018 році, на якій він, по суті, поставив слова Путіна вище за власну розвідку, викликали шок серед навіть найвідданіших членів республіканської партії. Навіть тоді, коли Росія на чолі з Путіним здійснила повномасштабне вторгнення, коли ракети та шахеди продовжують сипатись на українські міста, Трамп не поспішав і не поспішає із жорсткими заявами. Навпаки, він неодноразово хвалив Путіна, називаючи його дуже розумним, сильним і навіть геніальним стратегом. Він демонстративно уникав критики дій Кремля, натомість критикував НАТО, Байдена та навіть українське керівництво. Сьогодні ж питання компромату на Трампа залишається без остаточної відповіді. Жодного запису з готелю так і не було оприлюднено. Досьє Стіла залишається суперечливим і лише частково перевіреним. Втім, попри всі заперечення і відмовки, сама поведінка Дональда Трампа під час першого і вже другого президентства також стала для багатьох непрямим свідченням того, що між ним і Кремлем існували і, можливо, і досі існують неформальні, але тісні зв'язки. Оскільки медові пастки, як ви вже могли зрозуміти, реальний інструмент, який десятиліттями використовували спецслужби для отримання компромату, шантажу та доступу до секретної інформації. Про ці операції рідко говорили відкрито, як через їхню делікатну природу, так і через те, що жертвами ставали публічні та впливові люди. Саме тому західні розвідки від британської, американської аж до китайських служб безпеки і зараз регулярно попереджають і навчають своїх дипломатів, військових та держслужбовців стежити за своїм оточенням, не відкриватись незнайомцям і завжди пам'ятати, що в цій грі кожна деталь може бути частиною сценарію. Водночас відсутність гучних заголовків не означає, що таких пасток більше не існує. Вони були, є і найімовірніше ще довго будуть, оскільки завжди знайдуться люди, навіть в найвищих політичних колах, які думають не головою, а іншим місцем. А як вважаєте ви, чи має Путін компромат на Трампа? Про це пишіть у коментарях. А я ж на цьому буду завершувати мій сьогоднішній випуск. І якщо він вам був цікавий, не забудьте про вподобайку та підписку на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А поки це все, тож до нових зустрічей на просторах Ютубу.